Вітаю, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі спідвейний чемпіонат світу знову у Рівному. Одна команда, яка стане переможцем, отримує право виходу до наступного раунду змагань. Це вже буде півфінальні змагання чемпіонату світу. Регбі для наймолодших. Сім дитячих команд боролися за дві путівки до Одеси. Нормально, але ленточки зривати, якщо б можна було хоча б захвати робити. Що таке лакрос і як у нього грати? Це гра командна, тут грають 10 на 10 гравців. Є один воротар, три захисники, три напівзахисники і три нападаючі. Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Рівненська марафонка Катерина Карманенко посіла четверте місце на міжнародному марафоні у польському Лодзі. Випередили вихованку Ярослава Нечіпорця лише полячка та дві ефіопки. Загалом участь у змаганнях брали 2,5 тисячі спортсменів з 21 країни. Катерина є представницею обласної школи вищої спортивної майстерності та товариства «Динамо». У тому ж таки Лодзі змагався й інший наш спортсмен Дмитро Сірук. Він брав участь у чемпіонаті світу з кросу серед студентів. Змагався представник МИГУ на дистанції 10 тисяч метрів. В особистому заліку у нього 11 місце, у командному – друге. Готували Сірука до змагань тренери Валерій та Петро Дітлашки, а також Борис Чулаєвський. Рівненський спідвейний клуб «Мір» не братиме участі в гонках російської ліги. Мотоциклетна федерація сусідньої держави відмовила рівняна, мотивуючи своє рішення тим, що в бюджетах російських клубів на сезон не були передбачені видатки на виїзди до Рівного. Крім того, згідно регламенту змагань, у нинішньому сезоні російської ліги заборонено брати участь іноземним клубам. Натомість клуб «Мір» отримав запевнення щодо участі в російській лізі у сезоні 2013 року, якщо вона знову отримає статус міжнаціональної. Директор «Міру» Сергій Пелешок повідомив, що така відмова не стане для клубу ударом. Замість гонок російської ліги рівняни проводитимуть тест-матчі із клубами з Росії, Латвії, Угорщини та Польщі, а також сконцентруються на участі у всеукраїнських змаганнях. Першу товариську гонку «Мір» запланував на середу 25 квітня. У Рівному він прийматиме «Меголаду» з Тольятті. До цього у неділю 22 квітня на рівненському треку відбудеться презентація команди «Мір». Відбудеться вона у вигляді командної гонки першого та другого складу під керівництвом відповідно Ігоря Звєрєва та Володимира Колодія. Початок обох поєдинків о 18 годині. Тим часом інший рівненський клуб «Каскад» увесь зосереджений на підготовці до кваліфікації командного чемпіонату світу серед юніорів. Як і торік, під час аналогічних змагань у Рівному з українцями боротимуться американці та словенці. А от фіні цього разу не буде, їх замінять чехи. Саме останні, судячи з усього, будуть головними конкурентами нашої команди. Результатом гонки буде одна команда, яка стане переможцем, отримує право виходу до наступного раунду змагань, це вже буде півфінальні змагання чемпіонату світу, які пройдуть в Англії. Маємо надію, що для нашої збірної все складеться якнайкраще, тому що все ж таки рідні стіни, рідний трек, і команда вийде до наступного туру змагань. За вихід до півфіналу у складі української команди побореться лише один рівненський юніор Станіслав Мельничук, всі інші – представники Львівщини. Вже на 100% відомо частина учасників – це Олександр Лактаєв, Кирило Цуканов, Станіслав Мельничук і Кобрин. Значить, місце п'ятого спортсмена на сьогоднішній день є відкритим. Найімовірніше, п'яте місце у збірні заповнить червоноградець Володимир Тейгал, який доволі вдало виступив на першому етапі чемпіонату України. Загалом готовність нашої команди керівник «Каскаду» називає високою. Рівень українських гонщиків зараз досить нормальний. Цуканов і Лактаєв вже приймають участь у змаганнях у Польщі, тренувалися досить потужно. І якщо брати Андрія Кобрина, то він так само провів досить непоганий підготовчий сезон. Тобто він приймав участь у змаганнях зимою, був в Аргентині. І якщо брати Станіслава Мельничук, також форма досить непогана. Я думаю, що наша команда нав'яже досить серйозну боротьбу і покаже клас. Щодо лідера нашої збірної Лактаєва, то він вже встиг провести гонку в польській екстралізі, в якій набрав 7 очок. Єдине, що не непокоїть організаторів, так це непередбачувана погода. Минулому році так, ми мали не досить приємну ситуацію з погодою і просили
головного суддю перенести змагання на наступний день, який для цього є в регламенті прописаний як резервний, але гонка відбулася при тих умовах, які ми мали. Зараз слідкуємо за погодою, але ми маємо весну, коли погода досить непрогнозована на такий дальній період. Залишається тільки надіятися на те, що погода буде сприяти гарному проведенню змагань і люди залишаться задоволені. Як і торік, головним суддею матчу буде представник Великобританії. У каскаді сподіваються, що він буде більш зговірливим і у разі дощу перенесе гонку на неділю. Нагадаємо, запланована кваліфікація командного чемпіонату світу серед юніорів на суботу, 21 квітня. Початок зустрічі о 16:30. Ціни на квитки будуть наступними. Дорослий квиток буде коштувати 50 гривень і дитячий квиток 10 гривень. Діти до 6 років будуть проходити безкоштовно. Крім цього матчу, рівня нинішнього року побачить і дві гонки під егідою Єврофедерації, причому обидві серед дорослих. 12 травня – це півфінал особистого чемпіонату Європи серед дорослих, це будуть досить потужні змагання. І на вересень місяць змагання фінал чемпіонату Європи, це досить високі змагання по рівню серед пар, серед дорослих так само. Це відбулося завдяки тому минулорічному дуже гарно проведеному на організаційному рівні змаганню фіналу чемпіонату Європи. Місто отримало право проведення фіналу серед пар. Займатиметься каскад також і організацією національних змагань. Щодо інших змагань вже українського рівня, то на даний момент заплановано є проведення як мінімум етапу чемпіонату України серед дорослих особистого. Цілком можливо, на сьогоднішній день є бажання усіх клубів українських провести командний чемпіонат України, тобто один етап так само запланований на рівні. Які ще змагання ми зможемо побачити, на даний момент сказати важко, але цілком можливо, що будуть проведені ще додатково товариські зустрічі, які будуть ставати в цьому сезоні. Ми маємо в цьому році чемпіонат Європи з футболу і, відповідно, будемо вписуватися по термінах проведення всіх змагань так, щоб не було накладок, тобто вони будуть перенесені або будуть проходити в травні місяці, або будуть перенесені вже туди на серпень місяць. Тобто в червні очікувати великої кількості змагань не доводиться. І поки рівне лише готується до проведення етапу особистого чемпіонату України, Червоноград вже його провів. На жаль, рівненським спортсменам похвалитися особливо немає чим. Найкращий з наших Олександр Бородай набрав 8 очок. У Ярослава Полюховича, Володимира Омеляна, Станіслава Мельничука та Володимира Трофимова по 5. Доробок перед наступними етапами, яких заплановано ще 2, не надто вагомий. Для порівняння у червоноградців Олександра Лактаєва та Андрія Карпова – 15 та 14 пунктів, у львів'яна Кирила Цуканова – 10. У ще одного представника Червонограда Володимира Тейгала – 9 очок. Варто також зазначити, що участь в етапі поза конкурсом брало троє російських гонщиків – Данило Іванов, Віталій Білоусов та Олег Безщаснов. В активі першого – 12 пунктів, в інших двох – по 11. 13-ї поразки у чемпіонаті футзальної екстраліги зазнав рівненський «Кардинал». У Луганську наша команда поступилася місцевому ЛТК 1-4. На результат вплинуло кілька факторів. По-перше, не придбавши квитки на потяг, їхали на гру рівняни 23 години мікроавтобусом. По-друге, через хвороби та травми не змогли вирушити на поєдинок одразу кілька гравців основи. І, зокрема, граючий тренер Сергій Піддубний. Але із-за таких обставин «Кардинал» першим зумів відкрити рахунок у матчі. На останніх секундах першого тайму гол у ворота луганчан провів наш голкіпер Віталій Дєнь. А от у другому таймі відзначалися лише господарі. До того ж, наприкінці матчу у рівнян ще й був вилучений Олександр Басич. Отож, програвши луганчанам за 2 тури до фінішу, наша команда майже втратила шанси посісти передостаннє 5-те місце в екстралізі. Наступний поєдинок «Кардинал» проведе у суботу, 21 квітня, у Рівному проти харківського «Локомотива». Початок зустрічі о 13-й годині. Чемпіонат рівного згорівого спорту відбувся у спорткомплексі «Нове ГП». Змагалося 120 спортсменів з 13 команд. Серед учасників як хлопці, так і дівчата. Для людей.
дівчина, ну я б не сказала, що це є такимось чимось незвичним. Це доволі нормально, просто я почала займатися, починаючи з першого курсу, пам'ятаю, як пройшов Євгеній Іванович. І просто, дівчата, хто хоче займатися спортом? У підсумку цілком прогнозовано, командну перемогу вибрали представники університету водного господарства. Друге та третє місця у медичного та технічного коледжів. Чемпіонат рівного згорьового спорту став шостим етапом загальноміської спартакіади, а вже незабаром своїми силами помірюються рівненські легкоатлети та міні-футболісти. Перший сезон дитячої регбійної ліги фінішував у Рівному. Змагалося 7 команд, які складалися з хлопців та дівчат до 12 років. 6 колективів представляли обласний центр, а ще один, в якому дівчат було найбільше – Олександрію. Перед цим ми зовсім думали взагалі, що ми нічого не достойні, що ми там сама гірша команда, чи щось таке, то я хотіла показати те, що ми не найгірша команда, з цього і ми щось достойні. Грали школярі у так зване регбі 5. Організатори кажуть, традиції дитячого регбі у Рівному доволі багаті. Дитяче регбі в Рівному розвивається досить давно. У нас в свій час проводилось, мабуть, що найбільше загальноукраїнське дитяче змагання з регбі. Називалося Кубок посла Південної Африки. Але згодом через якийсь час проведення цього турніру затихло в зв'язку зі зміною власне самого посла. Гравець РК Рівне Вадим Полюхович на цьому турнірі у ролі тренера. Його підопічні – учні третьої школи. Регбі 5 ми проводимо його для того, щоб залучити дітей в подальшому, виявити таланти їх і залучити в подальшому до ігри в регбі 15, регбі 7 олімпійському виді. І тому ми так залучаємо їх до регбі 5 з малку, так як воно не є травматичним видом. Діти вивчають ази, пас, шикуються в лінію при захисті. І тоді їм легше вже розбиратися в основному виді в регбі 15. Весь сенс в тому, що ми хочемо стартанути, показати дітям шкільного віку, що таке регбі, показати його самі основні ази, чим воно відрізняється від інших видів спорту. Також це є пропагандою здорового способу життя серед дітей-школярів. Хлопці та дівчата відчайдушно борються за перемогу. Втім, декому спрощені правила не до вподоби. Нормально, але ленточки зривати, якщо б можна було хоча б захвати робити. Тобі не цікаво просто зривати ленточки? Так, не дуже. Боротися юним регбістам є за що. На переможців очікує поїздка на всеукраїнський турнір до Одеси. За перемогу в турнірі діти одержують медалі, учасники одержують відповідно дипломи. Далі, крім того, два переможці нашої ліги матимуть можливість поїхати на загальноукраїнські змагання з регбі 5, які проводитимуться в Одесі, де будуть представлені команди відповідно Одеси, з якої стартував турнір. Також на турнірі будуть представлені команди Харкова і Івано-Франківська. У підсумку перше, друге та третє місця посіли учні відповідно 8, 3 та 11 шкіл. Втім, хто з них поїде до Одеси, організатори ще остаточно не визначилися. В їхніх планах провести ще один подібний турнір. Четверта загальноосвітня школа Рівного стане першим в Україні осередком розвитку лакросу. Цього тижня для її школярів провели майстер-клас із цього виду спорту. Лакрос – командна гра, що зародилася у Північній Америці, де суперники намагаються вразити ворота один одного гумовим м'ячем, використовуючи для цього спеціальну ключку. Кожна із команд складається із 9 польових гравців та воротаря. Це гра динамічна, силова. Тут я з першого погляду може здатися, що вона без правил. Лупиш, як бачиш, і граєш. Але насправді тут є чітко виражені правила, за порушення яких тебе садять на лавку там на 1, на 2, на 3 хвилини. Навіть може таке, що вилучають спорт. Сподобалось. Тут дуже цікаво тип гри. Головне, клюшкою ловити, цікаво кидати. Для початку важко. Вже із 1 вересня на базі школи розпочне роботу перша в Україні секція лакросу. Її організатори переконують, в розпорядженні учнів буде увесь необхідний інвентар. До того ж, заняття у секції будуть безкоштовними. Щоправда, грі у лакрос поки що навчатимуть лише хлопців, учнів 5, 6 та 7 класів. Крім лакросу, представники Асоціації християн-спортсменів розповіли школярам про доджбол та флорбол.
Залучаємо ми до проведення різних спортивних ігор наших друзів з Асоціації християн-спортсменів, які сьогодні і підготували певні нові види спорту. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтеся з Телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.